Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до своїх колег, які так наполегливо намагаються позбавити права українців отримувати медичну допомогу. Учора ви тут популярно так кричали: «Ідіть до людей, ідіть до людей». Я вам пропоную зробити те саме. Підіть до людей і попитайте, чи підтримують вони те, що ви тут нам намагаєтеся впарити. Яке ключове наше завдання? Безумовно, має бути реформа медицини, бо так, як є, не влаштовує нікого. Не може людина виносити з хати останнє, щоб отримати медичну допомогу. Чи взагалі залишиться без медичної допомоги, тому що немає грошей. Але водночас те, що пропонується, щоб перекласти видатки на кишені українців, щоб кожен платив за своє, це теж неправильно. Тому що в людей, в більшості українців, через вашу політику немає грошей оплатити елементарні медичні послуги. Ми пропонуємо шукати золоту середину. Ми за те, щоб була реформа медицини, щоб українці, а не олігархи українські, отримували медичну допомогу. Але дайте людям цей шанс, дайте можливість лікувати себе і своїх дітей у разі необхідності. Дякую.